Друзі, в ефірі програма «Культурний Френик» на каналі 402. Я Ніна Капониця, і я вже готова розповідати вам про цікаві прем'єри та події у нашому мальовничому Івано-Франківську, які відбудуться у першій половині травня. Здогадайтесь, про яку локацію йде мова? Місце, де ляльки оживають під дією неймовірної магії таланту, заворожуючи кожного від наймолодшого до найстаршого глядача. І залишаються тільки позитивні емоції. Правильно, це улюблений усіма дорослими та дітьми Івано-Франківський обласний театр ляльок імені Марійки Підгірянка. Що ж у репертуарі з 1 по 15 травня? 10 травня о 16:00 казка для діток від 3 років ще раз по червону шапочку. 11 та 12 травня о 12:00 та 14:00 прем'єра «У чужому пір'ї» для діток від 4 років. Запрошуємо у наш театр ляльок, що знаходиться на вулиці Незалежності, 10А. Готові здогадуватися про наступну локацію? Наші постійні глядачі вже знають. А ви спробуйте відгадати. Воно не конвеєрна паприка, не стильний салон і не вулиця. Люди там не цех і не фабрика. Люди – то ті, хто проснулися. Про яку локацію та людей сказано у цитаті поета, драматурга Губернатчука? Так, звісно, про акторів та театр. Тож наша наступна локація – Івано-Франківський драмтеатр. Репортуар театру з 1 по 15 травня. Драма «На Західному фронті без мін», розмова без антракту, інтерв'ю з Богом. Музична казка «Як слон Хортон висиджував яйця», дивна комедія «Сватання на гончарівці». Музична казка «Аладдін і чарівна лампа», мюзикл-драма «Ніч на полонині». Феєрія бурлеск «Енеїда», казка «Котигорошко», мюзикл «Гуцулка Ксеня» та комедія «Гоголь кабаре». Тож запрошуємо усіх до театру! Переходимо до останньої частини нашої програми, де я розповідаю про цікаві події та концерти. Концерт молодого та талановитого виконавця Голубенко у Івано-Франківську відбудеться 12 травня о 19:00 у Панорама ПАП. Перший в Україні з концертом колумбієць з українським походженням Янко Богдан Пеньяфорт. Сам Янко народився та виріс у Колумбії. Його тато колумбієць, а мама українка. Янко уже декілька років разом зі своїм гуртом поширює українську народну музику і свої мікси у Колумбії та інших країнах Європи. На концерті Янко з супроводом віолончелістки з Венесуели разом виконують улюблені хіти. Уже 14 травня о 19:00 у кіноконцертному залі «Арена Центр». Друзі, на цьому все. Насолоджуйтеся цікавими подіями та теплими прогулянками у нашому Івано-Франківську. З вами була я, Ніна Копаниця, програма «Культурний Френик» на каналі 402. Па-па!